ми з вами будемо говорити про проблеми екології, про проблеми, які стосуються питань інвазії чужорідних видів в Україні. Чи знаєте ви, що виживанню загрожує 1 мільйону видів рослин і тварин? Щороку 22 травня увесь світ святкує Міжнародний день біологічного різноманіття. В кінці 21 століття було опубліковано глобальний звіт по стану природних екологічних систем. Була наведена дуже сумна статистика. 60% усіх природних екосистем світу деградовано. Вражаюча цифра. Це говорить про те, що природа зникає з невблаганною швидкістю, і більшої частини її вже просто немає. У звіті серед основних причин деградації природних екосистем виділяють 5 головних факторів. Перш за все, це зміна природних угрупувань, зміна клімату, інвазивні види, переексплуатація земель, забруднення хімічними речовинами, зокрема, сполуками азоту та фосфору. Зверніть увагу, серед 5 основних факторів, які призвели до деградації природних екосистем, є інвазивні види. Протягом останніх десятиліть у світі відбувається прискорення процесів біологічної інвазії. Це є не що інше, як вторгнення чужорідних видів в нові умови з надзвичайно негативними наслідками для місцевих видів і екосистем. Головними причинами цього явища на сьогоднішній день науковці вважають, це є глобальні зміни клімату, але не менш важливі є і антропогенні фактори. Серед них, напевно, варто виділити це і подальший розвиток туризму, торговлі, це зростання транспортних перевезень, трансформація природних екосистем. Серед них це є нищівне вирубування лісів, це є невиправдане заліснення степів, необдумане зрошення або осушення територій. Біологічні інвазії розглядають як особливий тип біологічного забруднення навколишнього середовища. І, на жаль, біологічні інвазії залишаються чи не найменш висвітленою екологічною проблемою. Види-вселенці зустрічаються абсолютно у всіх таксономічних групах. Це представники рослинного, тваринного світу, гриби, мікроорганізми. І всі вони можуть впливати на екосистеми на різних рівнях її організації. Що ж таке ці інвазійні види? Перш за все, треба сказати, що в природі існують види, які історично зростали на певних територіях. Еволюційно між ними склалися певні типи взаємовідносин, і вони мають характерні зв'язки між собою з навколишнім середовищем. Такі види ми будемо називати аборигенними. Проте є і інші види, не всі види є такими. В певні історичні періоди на цих територіях з'являються нові види, які адаптуються до нових змінних умов і там закріплюються в силу їх біологічних особливостей. І такі види ми називаємо чужорідними або інтродукованими. Отже, інвазійними є види тварин, рослин, що є чужими для конкретних територій. І найголовніше, що вони становлять загрозу біорізноманітті цих місцевих екосистем. Вони можуть становити небезпеку для економіки і навіть мають загрози для здоров'я людини. Саме з латини, якщо перекласти, термін «invasio» означає «нашестя», «напад». Інвазійними можуть бути нешкідливі, здавалось би, на перший погляд, організми. Для прикладу, кролики. В 18 столітті колоністи завезли їх в Австралію як цінну сільськогосподарську тварину. Їх періодично випускали в природу для підтримання любительського спорту. Але які це мало наслідки для Австралії? Чуть більше за 15 років вони настільки розмножилися, що знищили 60% усіх пасовищ Австралії. Це був нечуваний удар по економіці тієї країни. Це призвело в кінцевому результаті до перевипасання територій, яке в свою чергу призвело до ерозії ґрунту. Місцевим видам не залишилося харчів. Місцеві види просто зникли, а всі екосистеми деградували. Але варто відмітити, що не кожний вид, який потрапляє в нові умови,
там виживає і тим більше стає інвазійним. Інвазійні види мають певні такі особливості. Вони мають здатність пригнічувати популяції, конкурувати з ними за простір, ресурси. Для них особливо характерний швидкий ріст, здатність до поширення, розмноження. І вони дуже добре адаптуються в нових умовах за рахунок широкої екологічної амплітуди. Тобто вони мають здатність дуже добре адаптуватися до нових змінних територій. За оцінками науковців, в Україні налічується більше 100 видів інвазійних рослин і тварин. Які наслідки впливу біологічних інвазій на аборигенні види? Ну, перш за все, варто сказати, що ці види, інвазійні види, можуть витісняти місцеві види з їх природних територій. Потрапляючи на нові території, вони можуть стати конкурентами або навіть і хижаками для місцевих видів, тим самим або їх пригнічуючи, або їх знищуючи. Ще одна небезпека від чужорідних видів. Вони можуть бути джерелом інфекції, заражати місцеві види. Вони можуть переносити інфекційні захворювання, тим самим наносячи шкоду інвазійним видам. В Україні найбільш відомі інвазії – це перш за все розселення колорадського жука, поширення амброзії полинолистої, дуба червоного, лаконосу американського, клена ясенелистого, ваточника сирійського – цей список можна продовжувати. Давайте розглянемо приклади найбільш небезпечних інвазійних видів, які зустрічаються на території України. Для прикладу, борщівник Сосновського. Рослину було названо в честь радянського систематика Дмитра Івановича Сосновського. В Радянському Союзі про цю рослину заговорили в кінці 40-х років. Чому? Тому що після війни сільське господарство намагалося знайти швидкий спосіб відновлення сільського господарства і чомусь вони вважали, що борщівник Сосновського – це є дуже дешевий корм для худоби. Його почали активно культивувати фактично на всій території Радянського Союзу, тобто дуже далеко за його природними межами – Кавказу. Якщо говорити про Україну, то на території України зростає в природі 5 видів борщівників, але тільки один – борщівник Сосновського – є дуже небезпечним видом, на відміну від інших природних видів. Чому? Тому що він інтродуцент, занесений на територію України. А це означає, що в природі в нього немає ні ворогів, ні конкурентів. Інші особливості борщівника полягають в тому, що до його складу входять речовини фурокумарини, які надають гіркого присмаку молоку корів. Контакт з борщівником теж є дуже небезпечним для людини. Людина не відчуває неприємних відчуттів, коли доторкнеться до цієї рослини. Але треба пам'ятати, що під дією ультрафіолету ці речовини активізують алергічні реакції, і це призводить до надзвичайно тяжких наслідків, опіків, які довго не заживають. В свій час поширення борщівника на теренах Радянського Союзу призвело до того, що його почали називати помстою Сталіна. Тому що саме в 50-х роках він своїм наказом заставив прибалтійські країни засівати пасовища. Інші фактори, інші приклади рослин, які можуть становити проблему, екологічну проблему для України. Це добре нам відома біла акація. Що такого ми можемо про неї сказати? Чому ми, власне, відносимо її до чужорідних інвазійних видів? Давайте з вами пригадаємо, як виглядають посадки акації. Так? Це фактично під наметом цих дерев напівмертва зона. Не ростуть там трави. Так? Листя самої акації жорстке, дрібне, воно взагалі не використовується, його ніде не можна використати і його не поїдають наші тварини. Саме біла акація є прикладом чужорідного виду, але до якого ми всі дуже добре звикли. Прикладом інших порід в наших лісах, які є інвазивними, небажаними для наших лісових насаджень, по-перше, це дуб червоний,
Це клен ясенелистий і, наприклад, та сама біла акація. До прикладу, в сусідній Польщі біла акація і дуб червоний вважаються інвазивними видами. І там ціла система заходів розроблена для попередження поширення і спеціальна програма для знищення цих видів рослин в лісах цієї країни. Особливу небезпеку являє собою карантинний бур'ян – амброзія полинолиста. Цей бур'ян розмножується насінням, причому утворює величезну кількість насіння, утворюється велика кількість насіння з однієї рослини – до 150 тисяч. Причому зберігатися вони в ґрунті можуть до 40 років, залишаючи життєздатними. Яка ж небезпека від амброзії? Особливістю амброзії є те, що вона є так званий дуже сильний алерген. Тобто люди, які мають підвищену чутливість до пилку цієї рослини, в них розвиваються дуже тяжкі алергічні захворювання, які отримали назву полінозами. Природним ареалом поширення амброзії в Україні – це, як правило, ще декілька десятків років назад були південні області. Але зі зміною клімату, з потеплінням клімату, ця верхня межа поширення амброзії в Україні піднялася на північ. Тому фактично ця рослина тепер зустрічається на всій території України. Це так званий карантинний організм. Що це означає? Що регулювання її чисельності, поширення здійснюється, регулюється на рівні державних заходів. Тому держава розробляє конкретні заходи для того, щоб припинити поширення цієї рослини на території України. Ще один цікавий вид – інвазійний вид, який зараз на сьогоднішній день становить реальну загрозу для природних екосистем. Мова піде про золотарник канадський. Екологічна небезпека від цього виду може бути стояти на рівні із поширенням колорадського жука, того самого борщівника сосновського чи амброзії полинолистої. Це можна пояснити рядом чинників. Ну, перш за все, те, що золотарник канадський – виживає, надзвичайно, він дуже сприятливий до нестійких умов, дає велику кількість насіння, і що особливо, його корені виділяють специфічні речовини, які ми називаємо інгібіторами. Тобто, виділяючи їх у ґрунт, він витісняє всі інші місцеві види, лучні трави. Мало того, навіть дрібні комахи зникають в тих природних екосистемах, де з'являється ця рослина. Варто згадати ще одну дуже цікаву рослину. Це рослина, яка є об'єктом акваріумістики. Її розводять в акваріумах. Мова буде йти про пістію. На вигляд дуже миловидна рослинка, але вперше про неї заговорили як екологічну проблему у 2013 році. Це відбулося на річці Сіверський Донець, коли за короткий проміжок часу, за вегетаційний період, ця рослина повністю перекрила водне дзеркало цієї річки. Виникає запитання, звідки вона з'явилася в природних водоймах? Очевидно, вона була випадково, вона потрапила з акваріумів випадково, але потрапивши в сприятливі природні умови, а для неї достатньо, щоб температура води була порядку плюс 25 градусів, вона почала дуже бурхливо розвиватись. Це призвело до масового заростання поверхневих вод річки. В подальшому ця рослина гинула, починало загнивати водний об'єкт, що становило серйозну екологічну проблему. Але будемо думати, що все-таки в наших природних водах ця рослина не закріпиться, тому що при температурі плюс 15 градусів Цельсія вона гине. До слова, хочу сказати, що цього року ось такі спалахи заростання річок були відмічені уже в Київській області. Так? Тобто ми говоримо про те, що випадкове занесення чужорідних видів в природні системи може становити реальну загрозу для їх існування. Ще один приклад, який ми би хотіли згадати. Це, звичайно, проблеми, які пов'язані з тваринним світом, тому що там ситуація є теж достатньо загрозливою. Повернемося до добре нам відомого колорадського жука. Вперше в Європі він був зафіксований в 1877 році, а саме в Німеччині. Проте там він був знищений. Його повторна поява –
Це було 20 століття, а власне дата датується 1922 рік у Франції. І саме з того моменту почалася експансія колорадського жука по всій планеті. Сьогодні він абсолютно заповнює всі континенти, лише окремі острови ще не мають цього організму. Зокрема, британські острови, тому для них колорадський жук – це є карантинний організм, потрапляння якого строго контролюється на державному рівні. Прикладами чужорідних видів, які уже створили великі проблеми, і в Україні, зокрема, це є поява в Чорному морі молюска-хижака рапани венозної. Молюск рапана був занесений в Чорне море в 40-х роках минулого століття, але з наслідками ми боремося і досі. Природний ареал поширення цього молюска охоплює води Далекого Сходу. Через відсутність в Чорному морі природних ворогів, морських зірок, цей молюск надзвичайно розмножився, але треба сказати, що живиться він двостулковими молюсками – мідіями і устрицями. І як наслідок, в результаті такого масового поширення молюска на території в Чорному морі, це призвело до різкого зменшення мідій і, на жаль, фактично були знищені популяції чорноморської устриці. В Україні тепер вона занесена до Червоної книги. Морська зірка, яка є природним ворогом в ареалі поширення рапани, вона не може жити в Чорному морі, тому що солоність Чорного моря дещо нижча по відношенню до природних умов самої зірки. І, власне, це і обумовило його масове поширення. Зникнення мідії, зокрема двостулкових молюсків, розглядається науковцями як екологічна катастрофа, тому що вони виступають так званими фільтраторами води, забезпечуючи її очищення і відновлення. Варто, напевно, сказати ще про одного, напевно, найбільш успішного вида вселенця рибу в наших річках. Мова буде йти про ротання головешку. Так, його природним ареалом поширення є річка Амур. Що характерно, що вперше ця риба попала до природних водойм у Європі, власне, із акваріума. І характеризуючи особливості цього достатньо агресивного інвазійного виду, треба сказати, що він має здатність виживати фактично у всіх несприятливих умовах. Ще одна характерна особливість. Він протягом всього свого життя є всеїдний. Якщо це мальок, він харчується зоопланктоном. Підростає – це безхребетні. Так? А доросла особина взагалі нічим не гребує. Вона може їсти ікру, мальків інших риб, п'явок, тритонів, навіть маленьких жаб. А не буде цього, вони будуть поїдати один одного. Необхідно підкреслити, що інвазійні види трансформують цілі екосистеми, в першу чергу збіднюючи їх на видове різноманіття, будучи конкурентами в природних екосистемах, витісняючи аборигенні види, вони зменшують стійкість цих природних екосистем, і в кінцевому результаті це може призвести до їх деградації. Зміна параметрів екосистем в результаті інвазії чужорідних видів може приваблювати інші види, і це тоді буде вже абсолютно нова екосистема, відмінна від тої, яка була на первинному рівні. В Україні поняття чужорідний вид не закріплено на законодавчому рівні, а це означає, що відсутні програми, які б сприяли попередженню інтродукції введення цих чужорідних видів в природні екосистеми. На жаль, у нас навіть інша практика спостерігається, коли навпаки в культури вводяться інтродуценти тільки по одній простій причині, що вони є більш стійкі до природних несприятливих умов і дають більшу продуктивність. Хочу сказати, що зараз в Україні масово
вводять в культуру одну високоенергетичну рослину. Вона зараз дуже стала популярна, це павловнія. Так, культура, яка характеризується тим, що деревина, що ця рослина має дуже швидкий ріст. За рік може виростати до 4 метрів. Причому деревина може використовуватись як для виготовлення меблів, так і безпосередньо як енергетична сировина для виготовлення палетів. Але виникає питання, а чи впевнені ви, що якщо ця рослина із культивованих плантацій вирветься в природне середовище, чи не створить вона загрозу для місцевих аборигенних видів? Це якраз те питання, яке обов'язково треба врегулювати. В підсумок хочу сказати, що збереження біорізноманіття знаходиться в ваших руках. Що це означає? Що не варто самовільно вносити види у природні об'єкти, випускати риби у водойми, створювати насадження екзотичних рослин. Я би вам рекомендувала не розводити в себе на присадибній ділянці інтродуковані види, які здатні особливо до поширення, до витримувати несприятливі екологічні умови. Але якщо ви все ж таки вирішили ними їх вирощувати, то ви повинні бути переконані на всі 100%, що ви зробили всі заходи для попередження їх того, щоб вони, так сказати, не втекли в природні екосистеми. Збереження біорізноманіття – це є необхідна умова виживання людства.